Христос посреди нас, дорогі телеглядачі! Сьогодні ми з вами постараємося розкрити духовну істину, та, котра потрібна кожному християнину у нашому житті. Сьогоднішній випуск програми «Духовне джерело» буде мати таке названня «Псевдохристиянство». Як ми розуміємо, чому ця назва повинна бути актуальною, і чому вона на даний час є актуальною, і як ми можемо із цього псевдохристиянства вийти, щоб бути невредимому, щоб бути дійсно істинним християнином, і щоб це християнство називалося істина, християнство істинної церкви. Ми з вами повинні зрозуміти, що в нашому житті стоїть Христос. Якщо ми поставимо в своєму житті Христа на перше місце, тоді і ми будемо істинні християни. Тоді ми будемо знати, чому ми є християни і чому ми славимо Христа. Сьогоднішнім співрозмовником нашої програми є протоиерей Даніїл, де ми з ним будемо старатися розповісти вам і розкрити ті або інші дії, які відбуваються в церквах Христових, де ми повинні з вами зрозуміти, що християнство – це є життя, це є путь до того, котрий був розп'ятий на Христі, воскрес, заради нашого спасіння. І це спасіння ми повинні його бачити в розумінні істини, а не в якомусь заблужденні і казати, що ми являємося християнами. Але так, як є такі слова, де говориться так – в Біблії, що устами славлять мене, а серце далеко від мене. Лише наші діла, вони істину показують, чи ми є істинні християни, чи ми можемо бути обманювати, во-первых, самі себе, і стараємося десь не зрозуміти ілі зрозуміти ту істину. Але якщо ми будемо являтися такими псевдохристиянами, то ми будемо обманювати і Бога. А наш обман, він буде лише дуже і дуже короткий. І ця тема, котра є актуальною у сьогоднішній час у церквах Христових, ми б хотіли розкрити і розповісти, донести кожному з нас, кожному слухачеві нашої програми, щоб дійсно кожна людина не заблуждалася і не уводила себе в оману, щоб вона зрозуміла, чому ми є християни і для чого ми є християни. Отець Даніїл, як ви думаєте, по цій темі, що би ви могли донести нашим телеглядачам, по цій темі, щоб можна сказати, щоб людина порозуміла, як можна поступати у житті Церкви Христової? Христос посеред нас, отець Іларій, дорогі телеглядачі, всіх вітаємо із прошедшим праздником Трійці. Хай Господь буде завжди посеред нас. І я би хотів почати цю нашу передачу із таких слів, із цитати із Біблії, де апостол Павел каже такі слова, що віра без діл мертвває. І якщо так подивитися, ми можемо по-другому ці слова перевернути і сказати, що діла без віри теж мертвіє. Тобто у нашому житті у християнина повинно бути все порівно – віра і діла. Якщо немає якоїсь єдної суставної або діла, або віри, то тоді людина йде неправильним шляхом до спасіння. У нашому житті повинна бути віра і діла. Псевдохристиянство – це таке поняття, де стараються замінити Христа, де стараються підмінити істини на якісь зовсім інші поняття, для того, щоб людей завести в заблуждення, для того, щоб людина йшла до спасіння, але не таким шляхом, яким проповідує Свята Церква.
Церква нас учить соблюдіння заповідей, церква нас учить совершати молитви, церква нас учить, щоб ми вірували в істинного Бога. І я привітав до ректорів і стрійцею з прошедшим праздником, щоб кожна людина розуміла, що таке стрійця, що таке істинний Бог, якого ми віруємо. Тобто людина має мати правильні поняття про Бога, правильні поняття про церкву, правильні поняття про ту структуру церковну, яка є у нашому житті. І кожен із нас должен мати правильні поняття про те, як ми должні жити. Тобто, якщо ми маємо істинну правильну віру, віру нашу християнську, православну, то цією вірою ми должні жити. Цю віру ми должні употребляти у наше життя. Якщо ми тільки будемо слухати, якщо ми тільки будемо кивати головою, як це зачасту буває, а діла не робити, то ми тоді можна сказати, що ми будемо тоді псевдохристияни, бо ми не будемо совершати тих діла, які нам заповідає Господь. Це одна сторона. Інша сторона, є дуже багато течій релігіозних, їх називають сектами, які теж стараються під видом християнства, під видом імені Господнього, увлекти дуже багато людей в зовсім інший путь. Путь, який не веде до спасіння. Дуже часто можна почути такі слова, коли спілкуєшся із людьми, які належать до іншої релігіозної конфесії, що особливо сектанти, вони кажуть, а, тільки ходіть до нас, і зразу ви спасенні. Тобто там не йдеться про те, що треба прикласти великий труд, що треба прикласти труд над собою, що треба і змінитися в своєму житті, і тільки так, таким путем важким, іти до спасіння. Так, ви правду кажете, що це, ця істина християнського життя, вона закладується в основах даже дитинства, в основах сім'ї, основа духовної моралі такої. І якщо людина, навіть будемо брати, це треба починати із сімейного питання. Дуже багато стоїть питання, що воскресні школи, і звичайно, що вони є у церквах Христових, нашої єпархії, інших єпархій, де збираються більшинство, ілі меншинство молодих людей, ілі старшого віку, і вивчають цю істину, тому що вони відчувають це духом. Ми повинні відчути це все духом, бо якщо ми будемо лише на якихось таких матеріальних або якихось таких временних благах відчувати цю істину або християнство, то ми заблуждаємося в цьому. Звичайно, що враг роду чоловічого, він завжди рядом біля кожної людини, якщо людина його підпускає до себе, якщо людина употребляє якісь інші дії, не благословенні церквою Христовою, то зазвичай, що лукавий тоді і скушає людину, і людина собі може, ну, наприклад, навіть так дозволити не знати цього, що вона може пропустити недільну літургію, недільне служення, празничне служення. Вона може сказати, що вона працює, або вона боліє, або вона має якісь інші дії. От. І тут ми якраз розглядаємо з вами питання, що як ми ставимося до християнства. Чи це воно є істинною християнством, коли ми так говоримо? Чи ми можемо згуртуватися один, два, двоє, або троє, або більше людей і сказати, що дійсно ми є істинні християни, і ми б не хотіли гнівати, наприклад, Спасителя нашого через свої дії, ті, які ми там можемо навіть не займатися якоюсь роботою, але ми собі можемо дозволити не йти, наприклад, в храм Божий, а не знати заповіді Божих, а не знати заповіді блаженства, а не знати то, що є пост, і ми повинні виконувати пост. А ми собі завжди глядаємо якісь там полівлення там, або якісь там попущення собі, не звідаючи і не общаючися із священнослужителями. От туди ми кажемо, що ми є християни, але наші діла, вони не показують, що ми є християни.
Ми можемо сказати так, що, так як ви назвали, що дійсно ці всі різні течії релігійні, які, от, наприклад, там секти, або якісь там інші, от так, як ми бачимо зараз у нашій країні, теж є дуже багато людей, котрі не можуть зрозуміти, що відбувається, і не можуть порозуміти, тому що вони кажуть, що, наприклад, що Бог один. Як би ви, наприклад, змогли відповісти на це запитання і змогли роз'яснити людині, котрій, от, наприклад, будемо говорити так, що вона висловлюється, а Бог один, можна робити то, можна йти туди, можна виконувати це. Як би ви могли ви це? Дуже хорошо замітили, тому що дуже часто це зустрічається запитання, і дуже часто, коли спілкуюся із людьми, з прихожанами, навіть з віруючими, глибоко віруючими людьми, ми зустрічаємо це, що вони кажуть, Бог один. А Бог один можна робити то, а Бог один можна туди піти, сюди піти. Ну, це правда, Бог один. Але істинна віра, правильна віра в Бога теж повинна бути одна. Не може бути Бог один, а вір в Бога, того одного, єдного Бога, множество. Має бути істинна, правильна віра, і ця віра є. Її заклали апостоли, її заклав сам Господь наш Ісус Христос на Тайній вечері, коли було перше причастя апостолів, коли зарождалася наша церква. От. І цієї істинної віри ми повинні із вами держатись, тобто апостольської віри. Ми повинні її сохраняти і лелеяти. Дуже багато пройшло часу із того часу, але і дуже багато було різних возникало запитань. І ми бачимо, що духовні люди, старці, святителі, стовпи церкви, учителі церкви, вони боролися і тоді, і сьогодні борються із проявленням якихось релігійних течій, які йдуть противоріз із православною вірою. І от ми знаємо прекрасно, що є 7 Вселенських соборів, які повністю окреслюють нам істинну віру, які оцікають лишньої, і от дуже багато було різних запитань. І ці всі запитання були розглянуті на Вселенських соборах, і Духом Святим було через людей, які участвували в цих соборах, було знайдено єдиний путь. Все остальне було оцікаємоє, і воно являлося заблужденням. І сьогодні у нашому житті, на жаль, ви замітили на початку запитання, що є духовні школи різні, що є при церквах, при в нашій єпархії є багато духовних школ, де люди можуть познати істинного Бога, де люди можуть навчитися віри, де люди можуть для себе відкрити нового Бога, тобто зовсім-зовсім нове поняття про нашого Бога. Ну, але в кого немає можливості посещати духовні школи, я би советував хоча б відкрити книжку «Закон Божий». Цю книгу можна придбати в будь-якому, любій церковній лавці, і кожен із нас, із слухачів нашої телепередачі, може відкрити цю книжку і там повністю все прочитати і узнати про нашого Бога. Щоб хтось тебе зустрів, бо дуже часто буває так, що нас зустрічають люди з сектантської направленості на вулицях, навіть нашого міста, зустрічають нас і задають нам різні запитання. І хочуть цим самим увлікти істинного християнина на путь, який веде в погибель. А коли людина освічена, коли людина знає, коли людина читає, та тоді вона легко зможе сказати їм певні пару слів, і ці слова, може бути, навіть тих людей приведуть в нашу церкву. Тому що дуже великий подвиг, якщо когось із нас хоча б одну людину приведе в храм, але не чимось там, а своїм життям. Тобто своїм прикладом. І от у нас із вами должно це бути життя з Богом, тобто віра в Бога і життя, так, як ми віруємо в Бога. Якщо цього не буде, ми тоді будемо йти таким заблужданим путем. Тому, дорогі телеглядачі, стараємося навчатися істинної віри, стараємося не казати, що один Бог,
а казати, що є істинний і єдин путь, який веде до спасіння. Це православна церква, і стараємося дотримуватися того, що вона нас учить, і відсікати все те, що йде в сторону, веде на сторону. Тому що диявол, він є противник Бога, він є, як можна сказати, мавпа Бога. Тобто він робить так, як Бог, але зовсім веде зовсім інший нас степінь життя. Тобто диявол, він має багато років і може творити теж чудеса. І деколи люди нас заблуждаються, кажуть, що а там такої робиться, да, якісь чудеса, там всякі екстрасенси роблять чудеса, там ворожки і тому подобне. І вони заблуждаються в тому, що вони не знають, що диявол теж може робити великі чудеса для того, щоб через ці чудеса, якісь такі псевдочудеса, можна сказати, увести людей від істинної віри. Що дуже є сьогодні актуально у нашому житті. Дуже багато сьогодні наших віруючих християн посіщають таких людей, різних ворожок, різних там екстрасенсів і тому подобне, і цим самим показують своє псевдохристиянство. Цим самим показують, що вони не хочуть чекати від Бога те, що Він посилає нам для спасіння. А вони хочуть наперед якимись своїми діями знайти собі легший якийсь путь до спасіння. А цього не може бути. Я думаю собі, що зазвичай кожна церква, кожен священнослужитель, він закликає кожного християнина відкривати сторінки книги мудрості, Біблії, Євангелія. І так, як ви позначили, що це зараз масово відбувається, і це показує те, що люди не мають страха до всемилостивого Бога. Тот, котрий був опльований, тот, котрий був побитий до страшних ран, це не те, що ми десь бачимо там інших, в тих і інших фільмах, які створені про страсті Христові, але це було дійсно реально дуже важко перенести Христу. І ми, от, наприклад, точно так само ми показуємо, що ми не боїмося Господа за те, що Він пострадав і за те, що Він воскрес для нашого спасіння. То ми думаємо собі, що ми маємо своїми руками будь-що зробити недоброе, без страха. Ми маємо ноги, ми можемо піти хоч куди, от, наприклад, навіть до тих екстрасенсів, ворожок і там інші напрямки, котрі збивають людей із путі істинного. І тут, я думаю собі, що тут є одне позначення, що людина не має страха. Якщо вона має страх до того, що вона може завтра не заробити ту і іншу дію, і вона може там не мати щось. Ну, багато є страха дійсно реального, котрий збиває людину із життя. Але людина повинна хоча б мати якусь повагу. І вже, ну, страх – це така, ну, це повага. Це не повинен ми, там, страх там трястися там, і показувати, що ми як боїмося, плачемо. А це повага. Любити Бога так, щоб боятися Його обідати своїми неправильними поступками. Да, ви правильно такий, позначили. Такий, і я думаю собі, що кожна людина, вона повинна знайти в собі цю іскорку поваги, цього страха. Тому що, якщо б людина відкривала сторінки книги мудрості, то вона б почула там, як сказано, що ці всі люди, котрі займаються чародійством, колдовством і іншими тими, в Біблії на той час було таке наказання, що вони повинні були бути побиті камнями. Але не лише вони, а й ті люди, котрі брали участь із ними. Ну, зараз ми ж є християни, ми маємо церкву Христову, де церква дає нам можливість через таїнство покаяння змінити себе, тому що не кожна людина може знати, що туди не можна йти, то не можна робити, але кожна людина знає, що якщо вона прийняла хрещення в младенчестві своєму, через своїх батьків, через хресних батьків, котрі повинні відповідати теж за це життя, за це состояння, то вона повинна знати, що якщо вона стала християнином, то вона не повинна бути обманчивим християнином, а істинним християнином. Ми з вами
багато зустрічаємося із такими, з такими питаннями, які виникають, тому що інколи буває, люди приходять навіть в монастир, для, щоб почитати їм молитву, щоб розповісти їм, або якось допомогти їм вийти із тієї або іншої ситуації в духовному житті. Але ми бачимо, що оці вже багато разів всі священнослужителі вже на програмах різних, у всяких різних газетах церковних вже розповідалося, щоб люди не звертали увагу на червоні ниточки, щоб люди носили хресне знамення на груді, щоб люди вже були трошки християнами і відказалися від цих всіх дій, наприклад, куріння, випивання безмірно алкоголя. Пам'ятаєте, ми зустрічалися із однією мудрою і старшою людиною, котрія сказала нам одну таку істину, яка зараз є проблемною у нашому житті, що ця сучасність, це століття, воно переживає чому? Чому алкоголізма, чому наркоманії і чому іншої орієнтації, котрія от, є наявністю у людей, котрі люди не бояться зустрітися з Богом і дати відповідь. От це є, вони можуть казати, що вони вірять у Бога. Дуже багато людей каже, я вірую в Бога, тоді я задаю запитання, а хто такий Бог? І інколи людина з якоюсь затримкою дихання, затримкою слів, вона не може відповісти. От ми якраз і доносимо нашим телеглядачам то, що є істинні християни і що є псевдохристияни. Це лише ми відкрили 0% проблем, які є в християнстві. Але ми повинні ці проблеми іскоріняти. І збавляти людей, щоб люди були свободні, щоб вони були вільні, щоб вони почувствували Духа Святого, що Він є рядом з ними. Ціль життя людини – це спасіння душі, або, як каже преподобний Серафім Саровський, обоження. Тобто ми повинні в своєму житті більше за все переживати за свою безсмертну душу. А псалмопевець Давид пише так, що ми живемо на цій благословенній землі 70, а ще в силах 80 років. І то множайше їх труд і болезнь. От ми більше за всього переживаємо за дом, за сім'ю, як одіти тіло, чим накормити. А дуже часто забуваємо, що кожна людина складається ще із безсмертної душі, яку Бог дав людині. І от тіло з землі взято, в землі воно й должно возвратитися. І воно так і буде. А що буде з безсмертною душою? Над цим запитанням дуже мало хто задумується. Люди живуть більш тілесно. І от із-за того, що людина живе більш тілесно, тільки за тіло, от і починаються ці всі проблеми, про які ви говорите, які сьогодні дуже актуальні в нашому житті. Людина старається хоч що зробити. Ну, все для тіла. Да? А от каже так Господь, що якщо людина живе тільки для тіла, то вона є мертва. Казалось би, парадокс. Як так? Людина живе, але мертва. Чому Бог так каже? Та тому Бог так каже, що є мертва душою перед Богом. І не Бог за неї забув, а людина забула за неї. Сьогодні в нас дуже багато інформації, де ми можемо почерпнути чи з інтернету, чи з книг. Ну, але ніхто не хоче сьогодні відкрити навіть той самий інтернет і просто ввести поисковикові те, що потрібно для спасіння. От з молодежю, коли ми зустрічаємося, вони в інтернеті все знають, вони все можуть там знайти, але запитати їх, як ви кажете, що таке Бог, хто такий Бог, вони цього не знають. І навіть якщо ми їм скажемо, їм то не буде інтересно, вони за це не будуть задумуватися і вони далі не будуть продовжати. Тобто людина повинна бути зацікавлена у своєму спасінні. Людина повинна думати про це, людина повинна жити цим. Якщо цього не буде, то тоді, звісно, будуть нас уводити всякі різні псевдохристияни. І Бог каже так, Господь, що прийде час, де будуть казати тут Бог, он там Бог. Але Господь каже, ви не всім віруйте, а іспитуйте, от істинного ли вони Бога.
Це ми сьогодні і бачимо. Сьогодні Бог може бути хоч що. Для когось Бог – це гроші. Для когось Бог – це якась там власть якась, яку людина хоче приобрести у своєму житті. Для когось Бог – це певні там мода. От і то ж саме, і червоні ниточки, і тому подобне. Це все мода. І це все дань цьому Богові. Кажуть, мамоні. А для когось Бог – це Господь наш розп'ятий на Христі. І що Він приносить у нас в землю, на землю? Він приносить смирення. Він приносить терпіння, він приносить любов. Він каже, люби врага твого. Хто тобі зробив плохо, ти йому зроби добре. Де ми сьогодні це бачимо? Де ми у нашому житті, навіть на території нашого міста, можемо зустріти от таке? Щоб навіть на дорозі, да, коли їдеш, тебе там подрізали чи що, де ти бачив, щоб людина сказала, а, та не біда. Ага, ніколи такого не буває. Іде в ответ зло за зло. І от ми бачимо тут, що ми живемо в цьому псевдохристиянстві, що ми живемо без Бога. Ми себе накручуємо, кажемо, що я християнин, б'ю себе в груди, що я християнин. Я ходжу в церкву раз в тиждень, і то запіснююся. Прийду, коли читається Євангеліє, на початок служби ніколи не прийду, бо спати хочу і тому подобне. Я, коли вийду з церкви, я осужду весь світ, сусіда того, сього, он того. Та зараз ми дуже багато зустрічаємося із тим, що ми називаємося християнами, ходимо в церкву, але дуже багато людина бере на себе якийсь такий недобрий подвиг осуждати священнослужителя або церковних служителів, ті, котрі служать у церквах Христових. Хоча подивитися на всі інші конфесії, вони мають смирення, незважаючи на то або інше, але вони ніколи не скажуть, що тот поганий або тот поганий. Я завжди, коли приходять і звинувачують друг друга і розповідають мені про якісь ті або інші дії, які виконуються в їхньому житті, я завжди говорю, що мені в моїх гріхах ніхто не винуватий, лише я тільки сам собі винуватий. Але, на превеликий жаль, людина цього не розуміє, і вона ще бере на себе подвиг. Взагалі, ну, буває по немощі своїй. Один раз сказав, можеш покаятися людини, попросити вибачення, і все. Але тут так я дивлюся, що не відбувається. Відбувається якось так, що зараз людина бере на себе дуже багато, і вона не хоче послухати священнослужителя або священнослужителів, тому що священник має право говорити правду і зупиняти людину. Священник має право поступати правильно, але його зараз не хочуть розуміти. Або їх не хочуть розуміти. Так що, да, зараз християни, вони беруть на себе велику відповідальність отвічати за ті або інші дії, котрі вони навіть до них не мають ніякого відношення. Просто людина має просто, я думаю собі, що зрозуміти, що вона є християнин. Християнин повинен виконувати 10 заповідей Божих. Без винятку вона не може казати, що а та се, та ви знаєте, та мені не виходить постити заповіді блаженства. Ми зустрічаємося дуже багато, коли люди дають запитання нам, що а як нам постити? А я говорю, ви можете постити, якщо ви мені відповісте, наприклад, від першої заповіді до останньої заповіді, з 10 заповіді блаженства, скажіть символ віри, Отче наш, скажіть просто якийсь, так як ви назвали правильно, книгу «Закон Божий». Це є книга, та, яка учить нас моралі, котрій вона не переусердствує, а якраз дає нам ту можливість, щоб, доступно, да, доступно, щоб ми вільно знали, що треба вставати ранком і молитися, і які молитви молитися, вечором лягати, ілі в своєму житті взагалі як поступати. Ну, тут людина теж говорить, що ми молимося. Але як ми молимося? Чи ми молимося так, як тоді перші християни молилися в катакомбах і дійсно вірили в Христа, і вони терпіли всякі мучення, знущання за Христа? Чи зараз ми віруємо в Бога лише словом,
а дії нашої ніякої немає. Тут ми теж зустрічаємося якраз із псевдохристиянством. І як би нам не боляче було слухати це, а як боляче нам казати про це, говорити про це. Але ми зустрічаємося з цим. Ми зустрічаємося я з тим, що... Я вибачаюся, але якраз сповнив один такий случай із свого життя. Я мав зустріч з одною жінкою, такою вже старшою жіночкою. І вона була з іншої релігійної конфесії, запитає мене таке запитання, каже, отець Даніїл, а які привілегії у вас для пенсіонерів в вашій церкві? Бачите, якою? Тобто людина шукає собі якоїсь полегшення якогось, сокращення якихось молитв, сокращення служб і тому подобне. Тобто людина знаходиться в псевдохристиянстві, вона не хоче йти тим путем, який заповідує нам. А я їй відповів, кажу, та ніяких привілегій нема. Кажу, у нас всі одинакові перед Богом. Що той, що той, що той, ми всі одинакові є перед Богом. Неважно, кого є, чи то священник, чи то простий мирянин, всі ми маємо ісполняти то правило, яке нам заповідує Господь. Ті апостоли нам оставили у нашому житті. Дуже дивовижно, що мене ще так удивило, тому що у нас обично як кажуть, а, я молодий, йду на роботу, треба мені заробити, а буду старший, на пенсії буду ходити до церкви. А тут людина, пенсіонерка, каже, о, які привілегії. Тобто людина до пенсії не ходила, і в пенсії ще хоче, щоб їй було якесь полегшення. От бачите, настільки сьогодні дуже глибоко це в'їлося в наше сознання. От це, що ми шукаємо собі якихось обхідних шляхів, обхідних таких шляхів до спасіння, але щоб знайти так, як заповідає нам Господь. Любі до ближнього, тому що, якщо ми говоримо, що, от, наприклад, я би хотіла привілегії, або я би хотів привілегію, то тоді, ну, це ми так, якби, ну, наприклад, десь і не розуміли інших. А якщо кожен так буде просити, тоді що то буде відбуватися? Відбуватися повинно тільки правильно і мудро. І стояти на вірі істинного путі. Ми з вами розглядаємо і ми називаємо ті і інші проблеми, які є в християнстві. А мені згадалося одно, такий один вислів, я читав, не пам'ятаю, в якій інформації, але от так говориться, що біс враг рода чоловічого не може зробити ад привлекательний. А він робить дорогу привлекательною. І кожна людина, вона стоячи на дорозі життя, вона повинна відчувати, що відбувається в її житті. Чому ми так змінюємося? А тому, що ми не хочемо впустити Христа в своє серце. Звичайно, при житті Христа, тут можна сказати навіть так, при житті Христа були теж люди, які бачили його чудеса, самі були учасниками тих чудес, самі получали чудеса, бачили Христа, виділи, чули Його слова, раділи. Прийшли до того моменту, коли вигукували весь голос «Осанна вишні, благословенні ряди во ім'я Господнє». Але прийшов час, і Його розпняли. І я якраз, наша ця тема, якраз нам доносить до цього, що ми теж вигукуємо, що ми любимо Бога, що ми то, але коли при кінці, може, нашого життя, або при кінці якоїсь дії, чи не скажемо ми то, що ми можемо розпняти Христа, а ми навіть і не стараємося вигукувати, що ми любимо Христа, що Бог є любов, а ми стараємося десь бути рядом біля Нього, а не з Ним бути, не бути Його учасником дій правильних. На превеликий жаль, зараз відходиться якось так від канонів істини. Ми можемо собі дозволити то або інше, коли ми не можемо цього дозволяти. Людина бере на себе подвиг самого якогось такого якоїсь такої незрозумілої дії відмовитися від посту. Це теж невелика дія. Це молитва і пост. Постом і молитвою можна побідити врага рода чоловічого, який без винятку кожна людина, вона зустрічається з ним.
із врагом в тих і інших діях. Ну, ми теж не можемо назвати ближнього свого врага, тому що він на нас не так подивився, або він не так сказав. Це зараз, але він може завтра поміняти думку. Але ці слова, які ми можемо сказати, вони можуть закарбуватися в його житті і змінити його. Тут ми повинні бути дуже мудрі, як голуби, і якісь такі, відходячи від всіх цих дій, які нас соблазняють. Але, на превеликий жаль, я дуже бачив багато такого, що людину навіть просиш, щоб людина змінила себе. Можеш допомогти цій людині, але людина просто-напросто вона не хоче це робити. Не хоче людина мінятися. Так. Людина привикла до гріха, людина любить гріх, людина хоче жити в цьому гріху. Хоча ми собі не признаємося в нашому житті, що ми любимо гріх. Ми думаємо, що ми є свободні, і бо дехто каже, що віра, ну, істинна віра, я вважаю, тому що тільки істинна віра ставить нам певні рамки. Є в нас певні рамки, які нас ограждають, і за ці рамки ми не можемо виходити. Тобто ми маємо йти в пределах цих рамок. Все, що остальне, ми виходимо за ці рамки, це є гріх. І от якщо людина виходить за рамки, які нам ставить Святая Церков, які нам ставлять священноначалія наше. І дуже добре те, що, дивіться, деякі псевдохристиянські течії, задають таке питання, що не добре, що в церкві є священноначалія. Тобто немає цього бути. Та як колись не було такого і тепер не треба. Але ми на це задаємо зразу і відповідь, що Господь Ісус Христос, Він наставляв своїх учнів апостолів. Він держав їх і вів їх певним путем. Потім апостоли передали це приємство іншим, яких рукополагали. І так, ця благодать Святого Духа доходить до кожного сьогоднішнього священника, чи монашествуючого, чи єпіскопа, чи патріарха у нашій церкві, який є поставлений Богом і Духом Святим для того, щоб вчити людей. Для того, щоб їх наставляти. І дехто каже, що та вони теж грішні. Так, да, грішні, і священники грішні, і священнослужителі грішні, тому що ми теж люди, і в нас є теж свої певні гріхи. Але люди не повинні судити церкву, дивлячись на якісь поступки священника. Тому що він сам буде відповідати за свої гріхи і за свої поступки перед Богом. І каже Господь такі слова, що не дай Бог народитися людині, яка подасть соблазн. Тобто кожен із нас должен дивитися тільки на своє життя, должен слухати тих учителів церкви, які сьогодні ми маємо, і з допомогою священнослужителів, з допомогою ієрархії церкви йти до спасіння. Якщо буде в нас це послушання церкви, послушання пастирям, послушання Богові, можна сказати, тоді ми з вами зможемо побороти цей гріх, який ми дуже возлюбили. Каже так людина, що я не вірую в Бога, я взагалі не вже не вірую. Ні. Апостол Павел каже так, що немає людини, яка би не вірувала. Просто одні вірують в те, що Бог є, а другі вірують в те, що Бога немає. Але віра завжди присутствує. І от той людина, яка вірує в те, що Бог є, вона боїться Бога, любить Бога і старається жити хоч чуть-чуть так, як Господь її наставляє. А та людина, яка полюбила гріх, вона не хоче міняти своє життя. Для неї гріх – це сладость. Для неї гріх – це в смислі його життя, можна навіть так сказати. І тоді вона у цьому гріху знаходиться. І вивести її із цього гріха дуже важко. Якщо людина сама не захоче помінятися. Якщо людина сама не хоче стати на істинний путь. І от тоді, коли людина знаходиться в такому непонятному состоянні, тоді дуже легко у її життя проникають до такі всякі релігіозні течії, яких ми сьогодні називаємо псевдохристиянами, і предлагають їй щось. І людина тоді підхватує це і йде, казалось би, да, вона чує Христа, що там про Христа говорить. Але зовсім-зовсім вони далекі від спасіння. От був такий случай у нашому монастирі, що прийшли люди на молитву до монашествуючого, але їх послав на молитву, знаєте хто? Екстрасенс. Вони пішли спочатку до екстрасенса, а потім прийшли на молитву, а потім кажуть, нам треба знову вернутися до нього.
Ну, це як можна об'яснити в нашому житті? Якщо людина з Богом, то ти повинна бути з Богом. Якщо ти там, знаходься там. Ніхто нікого не заставляє. Господь дав дуже прекрасну нам свободу. Свободу вибирати. Або ти з Богом, з істинним Богом, йдеш путем, який нам дав є Господь Ісус Христос, путь до спасіння, який веде, важкий і тернистий путь. Ібо каже Господь, якщо не візьмете свій хрест, не будете нести його, не слідувати за мною, не зможете спастись. Може, то же саме є. Хрестики не носять, да? Ви називали. От взяти свій хрест, взяти своє життя, взяти своє оружие на демони і йти. І інколи це так важко донести до людей, вони то розуміють, що ми говоримо їм істину і правду, але вони не хочуть виконувати цю проблему. І це є така духовна лінь, це є така духовна слабість, коли людина піддається цій слабості. Цій слабості не треба подаватися, тому що з нами Бог. Як ми оспівуємо, з нами Бог, розумійте язиці, покаряйтеся, як з нами Бог. Ми теж розуміємо. А як може бути з нами Бог, коли ми виконуємо і ті інші дії? Ну, виконуємо, це ще теж можна сказати, тілесна слабость. Але ми віруємо в ці дії. Оце проблема. Оце є проблема християнства. Це не є істина. Ми повинні глядати істину. А де ми знайдемо істину? Не в Бозі, лише в Бозі, тому що кожна людина слаба, і по своїй слабості вона має ту ілі іншу якусь дію, яку ми не повинні звертати на це увагу, а ми повинні, наоборот, допомогти цій людині збавитися від того ілі іншого гріха. Звичайно, що не треба бути дуже там нав'язливим до якогось того. Це є священнослужителі. Інколи буває так, що людина прожила життя, а вона перший раз і сповідується, і причащається. Це просто, це дуже добре, що вона і сповідується, і причащається, але це просто катастрофа, то, що вона не ціле життя вона не сповідалася, да. Не причащається. Це просто якось це велика катастрофа. Це катастрофа така дійсно, котрія духовна, і вона і це просто не хочуть зрозуміти. Люди, що цього не потрібно робити. Десь людина втрачає такий орієнтир духовності, де вона не може звернути на путь істини, і вона не може сказати правду. Оце теж лише сильна людина може сказати правду. Лише сильна людина може поступити правильно. Наша програма підходить до завершення. Що би ви побажали нашим телеглядачам? Щоб вони дійсно знайшли в собі істину, християнську віру, і як би вони поступили в своєму житті. Споминаються слова із Євангелія, коли Господь був на суді у Пілата, Ісус Христос. І Пілат йому задавав це питання, що є істина. Да? Він не розумів, що істина стоїть перед ним, тобто Господь, сам Господь, який воплотився і взяв тіло таке, як наше, і був такий, як ми з вами, чоловіком став, але тільки не мав гріха, що він є істина. І от я би хотів побажати нашим телеглядачам, дуже мало часу, передача йде, і ще б много-много можна було відкрити багато питань і багато прикладів із цього псевдохристиянства. Я би хотів побажати нашим телеглядачам, щоб ми були дуже уважні у наших діях, у наших поступках, у нашій вірі, особливо у нашій вірі. Тобто, щоб ми не кидалися з сторони на сторону, щоб ми не шукали якихось обхідних шляхів до спасіння, а щоб ми йшли тим путем, яким показав нам Ісус Христос. Тобто путь смирення, путь терпіння, путь любви, путь, який веде на Голгофу. Який путь веде на Голгофу? Дуже важкий. Який путь був у Христа нашого? Він ніс важкий хрест. Тобто хрест не так важкий своєю вагою, як важкий хрест, він взяв всі гріхи наші на себе. Тобто кожна людина повинна взяти свій гріх, боротися з ним, і цей гріх побіждати, і так іти до спасіння. Спасибі вас, Господи, отець Даніл, за прекрасну співрозмову, яку ми з вами провели у сьогоднішній програмі. Так, да, звичайно, що ви сказали, що ми повинні зміти теж
хрест Господній і нести з благодарністю. Благодаріть Господа за все, що відбувається у вашому житті. Любіть ворогів ваших, або любіть тих людей, які приносять вам якесь непорозуміння у ваше життя. І будьте дуже бдітельні, і будьте дуже мудрі і спокійні до свого життя, тому що це є спасіння. І будьмо істинними християнами, де ми будемо зустрічатися істину з Христом нашим в Царстві Небесному. Амінь.